Через тривалі страйки це Різдво уже стало збитковим для багатьох французьких готелів та магазинів. А через скасовані потяги тисячі французьких дітей з неповних сімей ризикували не побачити родичів на свята. Проте для них в останній момент влаштували диво, яке саме розкаже Олена Абрамович. Святкові вітрини паризьких магазинів сяють різдвяними вогниками, проте дзеленчання касових апаратів не чутно. Цьогоріч продажі тут далеко не жваві. Загальнонаціональний страйк, який триває вже 18-й день, вніс корективи у плани на свята для багатьох французів. Через погану роботу громадського транспорту за подарунками дехто спромігся вибратися ледь не в останній день. Я зазвичай роблю це значно раніше, але через ці події останні два тижні пересуватися містом було практично неможливо, тому все в останню хвилину. У розкладі всього кілька потягів, але ми підлаштувалися під графіки і вибралися. На вулицях і в магазинах небагато людей, тож це не так і погано, принаймні для нас. Зовсім інший настрій у ритейлерів. Передріздвяна пора у них традиційно була найприбутковішою. Цього ж року усе навпаки. В ресторанах прибутки менші наполовину порівняно з минулим роком. У кафе впали на 40%, а в готелях – на третину. Відзвітували в Асоціації готельно-ресторанного бізнесу. Наша мережа постраждала через страйки з двох причин. По-перше, це скасування резервацій. Люди просто не хочуть їхати у місто, де існують такі проблеми. По-друге, через кволі, якщо не сказати взагалі, відсутні замовлення. Комбінація цих двох факторів для нас обернулася втратою 30% прибутків. Планувати подорожі останні два тижні було дійсно важко. Якщо у більшість днів були скасовані третина чи половина потягів, то так звані чорні вівторки – усі 80%. Як тут не нервуватися, якщо не знаєш, буде твій потяг чи ні, а нам їхати аж до Норвегії? Так, бо у нас наступна поїздка запланована на 28 грудня, тому хвилюємось. Зараз наче все добре, але невідомо, як будемо повертатися. Шоком для французів стало і скасування дитячих потягів, якими зазвичай подорожують діти у віці від 4 до 14 років, в супроводі дорослих чи без них. Користуються такою послугою здебільшого розлучені сім'ї. Про те, що спецпотяги не курсуватимуть, залізниця оголосила саме перед початком канікул – у п'ятницю. Він розплакався, ридав. Це було таким розчаруванням, адже ми купили квитки за 2 місяці заздалегідь. Я був дуже засмученим, бо не так часто бачу татка. Сумую за ними, дуже хотів зустрітися. Зрештою, французька залізниця зглянулася на дітей і рано вранці в неділю оголосила про відновлення руху дитячих поїздів. Ми зітхнули з полегшенням, коли в останню хвилину дізналися, що 14 спеціальних поїздів «Джуніор» таки будуть курсувати. Ми не були певні, чи вистачить персоналу, аби забезпечити безпеку дітей на 100%. Сьогодні допомагаємо також тим, хто через скасування не міг виїхати раніше. Залізничники кажуть, доклали чималих зусиль, аби не позбавити дітей різдвяного дива. Потяги «Джуніор» у ці дні мають перевезти 5 тисяч маленьких пасажирів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».